Доброго ранку і вам. Ви днями повідомляли про те, що росіяни продовжують докладати зусиль до того, аби вийти на адміністративні кордони Луганської області, адміністративні межі. Так, по суті, йдеться про село Білогорівка і ще декілька манюсіньких населених пунктів довкола. Наскільки зараз потужним є їхній тиск і чи є просування у ворога? Ви знаєте, протягом останнього місяця взагалі тиск не припиняється, і останні тижні, незважаючи на ті понесені дуже значні втрати росіянами, як в техніці, так і в особовому складу, продовжують дуже сильно тиснути на наших оборонців, але дякую хлопцям, тому що вони дійсно тримають такі дуже важкі рубежі, як і Білогорівка, і Свердлянське лісництво, і в напрямку Невського, і в напрямку Торського, і стик з Харківською областю. Дуже важкі бої, дуже великі кількості ворог кидає на прорив, як техніки, так і особового складу, загалом не шкодуючи своїх людей, але дійсно хлопці відбиваються і тримають оборону, тримають область. А яких зусиль ворог докладає? Тобто, що використовують для прориву нашої лінії фронту? І чи це якось відрізняється від тактики ворога півроку тому і так далі? Ну, ви знаєте, дуже велика підтримка ворога з авіації. Це саме КАБи, якщо брати там ту ж саму Білогорівку, вже протягом кількох тижнів. Дійсно, дуже потужні удари, крім того, що кидає так звані м'ясні штурми людей, але дуже потужні і дуже в великій кількості наносяться удари з авіації. В тому числі така ж ситуація там відбувалась і по Сріблянському лісництву, і ще більш, скажімо так, плотно, якщо не врахувати авіацію, артилерія, міномет на Цернівські напрямки. Ворог використовує все, що тільки можна, тільки загалом додалось людей. Тут дійсно, я ж кажу, треба хлопцям дякувати всій країні, тому що так, як вони зараз тримають при тій напрузі, це дійсно героїчні подвиги. Дякуємо і приєднуємося до цих слів. Безумовно, це титани, а не люди. Там зараз стоять і потребують нашої підтримки, як сили оборони України загалом, так і підрозділи на Луганщині. Тому, якщо бачите благодійні збори, яким ви довіряєте, то відгукуйтеся. Це інвестиція у здоров'я і на наших захисників і захисниць, і у нашу майбутню перемогу, до якої, яку ми віримо і, я сподіваюся, докладаємо зусиль. Пане Артема, якщо говорити про окуповану територію Луганської області, ми зараз пройшли період таких прям суттєвих морозів. А на Луганщині, якщо говорити про Лисичанськ, про Сєвєродонецьк, там же просто комунікації зруйновані. Як люди пережили цей період? Що ви про це знаєте? Ну, по-перше, ви знаєте, дуже велика кількість людей, я так розумію, тимчасово переїхала з тих населених пунктів, які наші великі населені пункти були побиті і знаходяться поблизу лінії розмежування. Тому що якщо рахувати навіть з тих людей, які півтора роки, там трохи більше, да, залишалися, то зараз на зимовий період їх залишилась половина від того, що там була. Тому що дійсно лише містечково є світло, вода використовується, там ті ж скважини, які ми робили, або вже ворог там декілька доробив. Про опалення мови взагалі не йде. Ну і дійсно найбільша проблемна ситуація – це медичне забезпечення і харчове забезпечення, тому що ворог використовує всі ресурси, які були на Луганщині, лише для військових. Свої всі ресурси він залучає лише для військових. Це стосується і лікарень, і магазинів, і аптек. Тільки за три дорога можна там через таксістів, через маршрутчиків вирішити питання для того, щоб тобі привезли. Ну, ніхто там цим займатися не буде. У ворога вже протягом місяця йде основна задача, те, що він робить, це підготовка до виборів, так званих виборів без виборів, тому що вся ситуація і все сфокусовано лише на виборах, всі обіцянки, вся робота, яка і проводиться лише на вибори, постійно агітаційні ролики, постійно зміни до законодавства вже навіть тих же ЛНР і того ж окупанта, бо дозволяють і проведення вже виборів з українськими паспортами, де є відмітка про ЛНР, дозволяють на домах голосувати. Буквально тиждень назад розповідали про те, що вони готують спеціальні групи і спеціальний транспорт, щоб їздити, привозити інвалідів, які малорухомі на голосування, їздити до них. Ну, ми побачимо цю профанацію, знову ж таки, ми вже бачили одні вибори, коли голосували там неймовірній кількості в селі, як де вулиця стерта з лиця землі росіянами, де проживало там до бойових дій 35 чоловік, голосує 160. Я думаю, ми все це побачимо. І зараз вся актуальність зроблена тоді. Те, що по фінансуванню вони для малозабезпечених, для, скажімо так, родин, які мають проблеми зі здоров'ям, з новонародженими дітками, взагалі законом своїм ЛНР зараз тільки для громадян, які отримали російський паспорт, тому що вже навіть паспорт ЛНР на дітей виплати не виплачуються.
Дякую вам, пане Артеме, за те, що повідомляєте нам ці насправді жахливі новини з окупованої Луганщини, для того, щоб ми хоча б розуміли, що там відбувається, в яких умовах люди виживають. З нами був начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.